Вторая, ребятка, провансальскими и итальянскими травами. Просто в магазине купляете. Таке линий весело, быстро затер цими приправками, що в магазині. І чесночком натираєте зверху. Так. Потім, ребятки, засипаєте це все меленим червоним перцем. Щоб було гіркеньке, щоб воно впечалося хорошо. А потім отаким простою паприкою все це засипаєте обільно. І в кінці тільки сіль, щоб сіль роз'їла всі ці приправи, чесник, щоб хорошо пропитало сало. Щось типа такого. І так з кожної сторони, щоб воно плотно-плотно все засипане було. Так. Десь такий кусок, щоб він... Бачите, як смотриться це все. І засипаємо його солькою. На дно коробочки теж сольки желательно засипати. І буде прекрасненьке сало, ребятки. Буквально вже можна через сутки його лупити. Чесничок оцей підмліє з усіма приправками. Вкусний буде, хана в прикусочку. Ну, це можна зразу кушати. А це хай постоє суток троє, хорошо так. І на роботку пісенька вообще до борщика. Нарізаєш всередині біленьке, зверху таке красиве, як бастурма. Бистренько і без ніяких видимок. Вопрос времени 10 минут роботи, даже менше.